Якби років з 20 тому хтось сказав Анатолію Романову, що над будинком дитини пролітатимуть снаряди, випущені російськими військовими із Градів, він би назвав цю людину несповна розуму. Але одного дня він не з чужих слів дізнався, що тут, у Краматорську, на українській землі, стоять російські арт-установки і безжально гатять у бік аеропорту, що знаходиться поруч із дитбудинком. Над нами літали снаряди, і благодаря тому, що вокруг нас, где-то 50 метрів від території нашого дому ребенка, знаходяться 9-этажки, це було нашою, можна сказати, относительною защитою. Грохот, шум, обстрели, конечно, они сказывались на состоянии детей. Они плакали, боялись и хотели насильно лишить родины. Головному лікарю дитбудинку не треба було приймати рішення. Воно було зрозуміле. 33 діток, які виховуються у дитбудинку «Антошка», треба евакуювати на безпечну підконтрольну українському уряду територію. І він разом із більшістю колективу продовжував свою справу. Собрали, взяли простині, собрали, знайшли краску, яка була, написали лозунги і обвішали весь дом ребенка ігрушками, які були, ленточками різноцвітними. И плакатами «Територія міра», «Нет війни», «Не стріляйте наших дітей». Це був початок війни. І ті, хто першими опинилися перед її дулом, не знали, як діяти правильно. Аби порадитися із спеціалістами, головний лікар взяв участь у скайп-конференції. І таким чином, як виявилося, підключив до справи міжнародні організації. А далі працівники, а в Антошці працюють здебільшого жінки, просто стали на території дитбудинку із саморобними плакатами і сказали: «Ми дітей не віддамо». І почалася евакуація. Скорою допомогою одної по 5-6 дітей вивозили через блокпости на Святогорську розвілку. И там лично Балута стоял, встречал. Наши, спасибо, наши военные встречали. Несколько машин скорой помощи. Молодцы. Они там организовали четко. И каждого ребенка с рук на руки передавали. Малеча потрапила до 4 харківських будинків дитини, а до Антошки після звільнення Краматорська від так званих ополченців переїхали діти з окупованих територій. Вони і досі тут. Анатолій Романов ніколи раніше не цікавився політикою, аж поки до його містечка не увірвалися озброєні бандити. Страшно був зашорений. Ну, зараз у мене очі відкриваються, я в ужасі. Я в ужасі. І я дуже хочу, щоб ми прийшли патріоти. Ну, я уверен, ми побідемо, ну, все одно побідемо. Україна побідить.